Мої вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Діалоги». Говоримо ми сьогодні про Великодній час з єпископом-помічником Мукачівської діецезії Римсько-католицької церкви, отцем Миколою Лучиком. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, зараз ми знаходимося в такому часі, за кілька днів настане свято Воскресіння, за кілька днів буде велика радість. Як зрозуміти людським розумом все те, що відбулося тоді в Єрусалимі? Адже після смерті завжди йде Воскресіння, іде Вознесіння. І як ми це, звичайні люди, можемо зрозуміти, що тоді відбулося? Ми не зможемо це зрозуміти. Це таємниця, бо ніхто з нас не воскресав. Натомість ми доторкаємось до цієї таємниці через стосунок з Ісусом. Неможливо зрозуміти когось, з ким ти не розвиваєш свій стосунок. Тобто, взагалі, в християнстві це основний момент – це розвивати свій стосунок з Ісусом, який є посеред нас. Ісус після свого воскресіння залишився посеред нас. Це теж таємниця Його воскресіння. Як Він, який воскрес і вознісся, залишився посеред нас. Навіть тепер ми в храмі, і там прямо є дарохранительниця, де є тіло Ісуса Христа. Тобто в кожному храмі, римокатолицькому, греко-католицькому, православному, в дарохранительниці, там, де є тіло Ісуса Христа, є присутній серед нас Ісус Христос. Це незрозуміло розумом. Другий момент присутності Ісуса посеред нас. На кожній святій месі, на кожній літургії, коли священник бере хліб і говорить: «Це моє тіло, це моя кров», в той момент стається, ми це називаємо тайна, правда, таємниця, перемінення хліба в тіло Христа, а вина в кров Христову. І Христос є посеред нас. Ви говорите про радість Воскресіння. Взагалі, то досить сумні часи для мене з цією пандемією. І тут більше якби віра в Воскресіння, в силу перемоги, Воскресіння, життя людини в єдності з вічністю тепер дає більше надію в ці непрості часи, ніж радість. Мені здається, що ми тепер в цих святах пасхальних більше будемо переживати надію, яка пливе з Воскресіння, ніж радість Воскресіння. І тепер, взагалі, Воскресіння Христове, пасхальні тайни ззовні зрозуміти неможливо. Тобто можуть бути зовнішні якісь, скажімо, там знаки, яйця, духи, одеколони, слова, пікничка і так далі. Багато людей тепер мають знову якби запитання, чи будуть святити їжу, чи не будуть святити їжу, як це все буде. Але це все зовнішнє, тобто воно не суттєве, скажімо так. Це трохи так, як коли чоловік любить жінку, а жінка любить чоловіка, він її любить всяку. Так, і з макіяжем, і без макіяжа, ось, і любов, вона є постійна, так і зі стосунками з Христом. Тобто, тайну Воскресіння може і пасхальну тайну зрозуміти людина, яка живе на щодень в достатньо близьких стосунках з Ісусом. А це життя на щодень, і тут ми трошки опираємося таку непросту ситуацію, в якій ми те знаходимось, тобто це певні обмеження, які пов'язані з тим, що не всі, які би хотіли, можуть брати участь в літургії. Для нас в літургії ми дуже сильно зустрічаємося з присутнім посеред нас Ісусом Христом. І, властиво, пасхальні свята найбільше переживаються через участь в цій літургії в храмі, коли ми досвідчуємо воскреслого посеред нас.
Тому якби пасхальні свята, вони дуже сильно пов'язані з літургією. Ми з вами тепер знаходимося в Страсному тижні, в Великому тижні. Кожний день, Великий понеділок, Великий вівторок, тобто Страсний понеділок, Страсний вівторок, він наповнений цим переживанням кожного дня, як Ісуса. От сьогодні ми розважаємо, як Юда зраджує Ісуса. Правда? І кожний день, Великий четвер, це тайна вечеря, Страсна п'ятниця, тобто це все є переживанням пасхальної тайни весь тиждень великий, правда? А потім ми з вами 40 днів, а навіть 50 днів будемо радіти воскресінням Христа. Не одну неділю, і не понеділок, коли люди, наприклад, привикли ходити поливатись, але 50 днів до зійшестя Святого Духа ми святкуємо з вами радісну подію Христового Воскресіння, але, знову ж, це все святкується в літургії. Тобто, коли ми з вами розважаємо ці всі тексти, щоденно можемо причащатися. Тому тайна Воскресіння, вона переживається внутрі, як би так сказав, от ми тепер в храмі, тобто, як в цьому храмі, внутрі, в лоні, в стосунках з Богом. Це таємниця присутнього воскреслого серед нас, який вже вознісся на небеса. Ми зараз знаходимося в такому страсному великому тижні. Чому Ісус мав так тяжко страждати? Чому Він взяв на себе всі наші гріхи? Чому Він мав зазнати таких мук, яких, очевидно, не зазнав ніхто на землі? Чому Він мав зійти в самий низ пекла? Знову ж таки, я розумію, що це розумом, очевидно, зрозуміти важко. Людським, як Бог став людиною і це все переніс. Справа в тому, що ми на землі достатньо злі, щоб кривдити один одного. І те, що він зніс, це не було тому, що так треба було. Тобто це не запланований сценарій. Він, зійшовши, ставши людиною, яка несла світло, в тому часі була невигідна для тих людей, які хотіли, щоб їм дали спокій. Їх не торкали, не показували на їхні помилки, тобто це всі ці фарисеї. І коли є, скажімо так, маємо досвід тоталітарної системи, коли є тоталітарна система, яка хоче розповсюджувати свою ідеологію контролю, то світлі люди невигідні. Ми бачимо, це повторюється, подивіться, в будь-якій тоталітарній системі в першу чергу кого ліквідують? Тобто так званих пророків, правда, світлих людей, які називають речі своїми іменами. І по ідеї Ісус – це світла людина, Бог, який став людиною, який говорив правду, і Він постраждав за те, що говорив правду і відстояв цю правду, називаючи зло злом і правду правдою. І в тому часі були такі тортури, які були, правда, римські тортури, і він поніс на собі наслідки злоби людської. Тобто тут потрібно на це дивитися, що Ісус не відрікся своїх стосунків з Богом. От ми собі можемо задати запитання, якщо хтось прийде за твоєю душею чи за твоїм тілом і скаже тобі вибір, що ти вибереш? Стосунки з Богом або безпеку. Ісус, по ідеї, стояв перед вибором. Безпека або вірність стосункам з Отцем. Він відмовився від безпеки. Ми пам'ятаємо, в радянських часах приходили за людьми за те, що вони молилися розарій, за те, що вони читали Святе Писання, за те, що вони мали молитовники. Тут у нас, слава Богу, на Закарпатті це прийшло пізніше, після Другої світової війни. Але якщо дивимося чим далі на схід, там ті всі насилля були сильніші, люди попадали в лагеря за свої стосунки з Богом. В чомусь подібно, як Ісус Христос. Тобто світ є достатньо злий
І коли він є достатньо злим, він кривдитиме тих людей, які відстоюватимуть правду. І так потрібно теж дивитися на Ісуса, що він відстояв, не побоявся бути вірним своїм стосункам з Отцем Небесним. І тепер дивіться, його вірність стала місцем нашої сили. Так, це дуже важливо. Деколись люди в поточному такому мисленні десь там можуть думати, що Ісус постраждав, бо Бог запланував йому такі страждання, щоб через ці страждання ми, люди, мали з цього користь. Ні, Бог йому цього не планував. Він, знаючи, що Ісус прийде в цей світ, наповнений достатньо великою кількістю злих людей, зі своєю позицією світлою і правдивою досвідчить страждань. І тепер його вірність, стійкість, витривалість, любов до Отця і любов до тих людей, які по ідеї поневолені, бо він навіть на хресті молиться за тих, хто його скривдив, є тією силою, звідки ми черпаємо, дивлячись на нього. Тому що в кожній несправедливості, яку ми переживаємо, в кожному стражданні, яке ми переживаємо, ми можемо подивитися, як через це проходив Ісус. З однієї сторони, як людина, а з другої сторони, як був він відкритий на божественну силу. Після воскресіння Ісуса, коли прийшли жінки до гробу, вони побачили чоловіка, який запитав їх, кого шукаєте? То кого ми шукаємо? Це запитання до кожного. Кого ми шукаємо? Чого ми шукаємо? Правда, ми з вами теж розглядали ці мої книги, оце слово «шукати» у пошуках істини, у пошуках людини, у пошуках любові. По ідеї, ми всі маємо внутрі таку пошукову систему, тільки питання, кого шукаєте, чого шукаєте, це питання до людей, які хочуть мати ясний образ свого життя. Дивіться, є дві опції. Одна – це йти за потоком, жити реакцією, несвідомо. А друга – це доходити до відповідей на цінні запитання. От, наприклад, тепер читаю книжку психотерапевта, психіатра, засновника напрямку логотерапії Віктора Франкла, який був в концентраційних таборах під час Другої світової війни. І він там описує, що люди, які доходили до відповіді сенсу свого життя і сенсу життя в цих стражданнях, мали сили пройти через ці страждання. Тобто, в чому сенс твого життя? Чого ти шукаєш в своєму житті? Спочатку, чого шукаєш? Тоді людина, коли буде досліджувати, чого вона шукає, може дійти до того, що все-таки важливіше, кого вона шукає. Тому що в питанні, чого я шукаю, воно більше зосереджено, можливо, на горизонтальний спосіб життя. Натомість у людини, яка відкривається на стосунки з Богом, є питання, кого ти шукаєш. Тобто питання Ісуса до жінок, які прийшли до його гробу, кого ви шукаєте? Ви шукаєте мертвого? Ні, я воскрес. Те саме, ви знаєте, якби ми сьогодні в зв'язку з цією пандемією переживаємо немало смертей. Видно, що люди якби набагато складніше проходять через різні захворювання, помирають не тільки в зв'язку з коронавірусом, але теж різні смерті, обострення. І це запитання віри, воскресіння і життя вічне, воно тепер теж остро стоїть.
Коли помирають люди, коли помирають близькі, коли помирають рідні, кого ти шукаєш? Мерця чи живого? Ісус говорить, не шукайте мертвого серед живих, тому що я воскрес. І так само нам потрібно на наших близьких, рідних, які відходять, шукати їх серед живих. І тут приходить, якби нам віра, стосунок з Христом Воскреслим на поміч, що ми надіємося, що вони з Воскреслим. Розпочався, по суті, другий рік таких карантинних обмежень, пандемії, тривога росте, вона не зменшується. І знову ж таки, як знайти десь, можливо, спокій, мир у своїй душі, особливо, можливо, в цей час, коли більше людей, напевно, які десь, можливо, протягом року не мають часу, більше приходять на сповідь, більше приходять в церкву, більше, можливо, десь починають відкриватися. Карантин, це може бути якесь таке, знаєте, трошки нагадування людям, що давайте, розверніться, зупиніться, переживайте. Ну, це особисто я теж досвідчую це як складні часи. Тобто я так задаюсь запитанням, якщо в мене, скажімо, ну я б сказав, досить глибокі стосунки з Богом, відповіді на запитання, хто я, чого я, для чого я, досить ясно я це маю ці відповіді, піднімається тривога, то що говорити про інших людей? Багато чути, хто де як в страхах живе, хто як більше підключився до віртуального простору, до інтернету і так далі. Ну, якби знеболює це все. Звісно, що такий кризис, така криза, яку ми переживаємо, вона дуже б'є в ці екзистенційні запитання. Ми є тут для того, щоб на них давати відповідь. І я вважаю, що особливо завдання пастирів в цьому часі якнайбільше, якнайближче бути людей в тому, щоб допомогти їм проходити через цю кризу. В ці часи пандемії поки що так, Закарпаття поки що не виходить з карантину. Як дієцезія Мукачівська буде переживати свято Воскресіння? Побачимо. Ми тепер живемо з дня на день. У нас є онлайн-трансляції, але з другої сторони є певні обмеження в кількості людей. Ми до людей ці обмеження доносимо. І люди приймають рішення властиво, як дотримуватися цих обмежень. Чесно скажу, що дивлячись на весь той рух, який є на вулиці, який є в магазинах, який є на ринку, це не дає підставу до того, щоб, скажімо, закрити храм. Навпаки, я вважаю, що в цьому часі важкому храм має бути відкритий, щоб людина мала доступ до священника на тайну, на розмову, на причастя. Навіть якщо, допустимо, це потрібно 1,5-2 метри, 3 метри забезпечити до того, щоб людина сповідалася, будь ласка, ми можемо набрати дистанцію, є в нас спеціальні, навіть каплицю Святого Йосифа можемо виділити до того, щоб були доховані дистанції. Але ми відкриті на те, щоб дати всю потрібну духовну допомогу тепер людям в цьому часі. З чим звернутися на сам кінець до Закарпаття? З чим звернуся? Щоб жили надією і довірою, і не піддавалися страху і тривозі. Це один момент. А другий момент, щоб шанували один одного. Своїх близьких, своїх рідних, якнайбільше любові, турботи посвячували один одному і розвивали в собі цю рису любові до своїх близьких і рідних і до оточуючих. Це дуже важливо. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, це була програма «Діалоги». Говорили ми про великодній час, про те, що надія, віра і любов мають бути обов'язковими в нашому житті. Тримайтесь і нехай все буде добре.